Лицький, червоний кут, Оглобля, Філіпський, Харківська область, червоний кут, Оглобля, Київ, синій кут. Будь ласка, футболку всередину, так. Готується пара, Коротун, Житомирська область, Чернишов, Київ. Готується пара, Коротун, Житомирська область, Чернишов, Київ. Ходін, Харківська область. Алієві, Київ. Вагова категорія 42 кілограми. В цьому раунді перемогу отримав спортсмен у синьому куті. У червоному куті, перепрошую. Готується пара, Коротун, Житомирська область, Чернишов, Київ. Другий раунд.
У цьому раунді перемогу отримав спортсмен у синьому куті. Призначається третій раунд. У цьому двобої перемогу отримав Філіпський Харківська область.